Важливі переговори спецпосланця Дональда Трампа Стіва Віткофа у Кремлі дали несподіваний результат. Американський лідер запевнив, вже найближчими днями відбудеться його зустріч із російським диктатором Путіним. Далі Трамп планує організувати тристоронню зустріч за участі українського президента Володимира Зеленського. Чи справдяться сподівання і надії американського президента, наразі невідомо. Але Сполучені Штати вже запровадили вторинні санкції проти Індії, піднявши мито для неї на 50%. І все через торгівлю із росіянами. На фронті українські підрозділи ТРО почали частіше застосовувати наземні роботизовані комплекси. Що відбувається на фронті і який є прогноз найближчих тижнів? Дивіться про все це у черговому випуску програми «Реальний фронт» на телеканалі «Еспресо» цієї суботи о 21:30.